плода 30-х років до мюзиклу, який представлений вже на Бродвеї дуже популярним композитором третьої хвилі мюзиклу Венера. Починаємо ми з основ, потім беремо 50-ті роки, тобто 30-ті роки, 32-ті, потім починаємо 53-ті роки, значить, і далі вже переходимо до Ллойда Вебера, який, звичайно, є одним з найталановитіших композиторів. Це постійний творчий рух, це оркестровка, це аранжування, хор постійно вдосконалюється, це різножанровий спорт. От зараз мюзикл, тобто два відділення в мюзиклі, це для нас теж вперше, це дуже цікаво, це супер. Це з гуртову, тобто не про як не зацікавлені змови не може йти. Років це костюм не підкажете? А знаєте, це біля 20-30-х. Так. Що ви сьогодні будете співати? Різні номери з різних мюзиклів. Взагалі це вечір мюзиклів, тобто, звісно. А скажіть, ці мюзикли, які сьогодні, я так розумію, і тільки частинки будуть показані, а є вони повністю в програмі? Деякі є, а деякі ми робили спеціально для цього. І самі для концерту. Багато, багато прем'єр. Ну раз в місяць точно ходимо. Якщо є якісь новинки, обов'язково ходимо. Здесь новинки завжди є. Не стараюся з репертуаром. Тому що мені здесь подобається. Видно, що в цьому театрі є життя. І здесь завжди дуже уютно і добре. Видно, що є хазяїн в театрі. Чому треба приходити вперед? Тому що тут здорово. Класно. Meeting.